телеканалі НТК інформаційний підсумок п'ятниці, 10 травня. Події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. У студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Працівники коломийських комунальних підприємств будували фортифікаційні споруди на сході країни. Хоч щось для наших ЗСУ ми зробили. 160-річчя від дня народження Кирила Трильовського відзначили у Коломиї. Ми його пам'ятаємо як засновника пожежного товариства «Січ». На Коломийщині підбили підсумки третього етапу змагань пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги. Це дуже цікавий спорт, тому що тут є багато різних і акробатичних, різних там трюків. Про це та інше більш детально. Місяць на сході. Працівники коломийських комунальних підприємств будували фортифікаційні споруди, які повинні слугувати захистом для наших військових. Їхали туди лише добровільно ті, хто хотіли зробити щось потрібне для захисників. Сформували бригаду із працівників водоканалу, полігон екології, зеленосвіту та Коломия теплосервісу. У сьогоднішньому відеоматеріалі ми розкажемо, які враження та емоції від поїздки залишилися у представників коломийського водоканалу. Зараз ці чоловіки виконують свою звичну роботу, ліквідовують аварійні ситуації, латають пошкоджені труби та роблять усе можливе, щоб містяни цілодобово мали воду. А зовсім недавно вони були на сході країни. Там будували фортифікаційні споруди. Поїхали туди за власним бажанням. Воювати не брали, тому що вже рокинуті. Ну і здоров'я не дозволяє так дуже. Але хоч щось для наших ЗСУ ми зробили. Атмосфера не дуже там нормальна. Стріляють цілий день. Але ми до того були звикли і працювали, виконували свою роботу. То, що трошки там в самому Покровському гуртожитку було так хлопцям нашим некомфортно, тому що і туди прилітали снаряди. А в загальному нічого. Якщо виникне потреба ще раз поїхати? Я думаю, що люди поїдуть. Ну, я, звісно, теж, якщо треба буде. Хоч щось мусимо зробити для своїх хлопців. Поїхав як добровольцем, би хоч щось допомогти нашим воїнам, аби вони мали захист, збудували їм бліндажі, аби мали де сховатися. А відчуття тепер вже добре, як приїхав, а там не дуже, бо обстріли і кожен день. Якщо виникне потреба ще раз поїхати? Ну, то я над цим питанням я думав, якщо буде треба, то будемо їхати. На прохання влади сформувати бригаду працівників для виїзду на Донеччину на комунальних підприємствах міста відгукнулися активно. З водоканалу поїхало 12 чоловіків. На сході перебували місяць разом зі своїм керівником Славомиром Зумером. Ця бригада формувалася на основі працівників наших чотирьох комунальних підприємств. Це Коломиї водоканал, полігон екологія, зеленосвіт, а також Коломиї теплосервіс. Спочатку була сформована бригада у кількості з 24 чоловік. Але по мірі виконання робіт там уже по місцю, двоє чоловік по певних причинах повернулися назад в Коломию, але взамін бачили, що ті роботи, які були поставлені нам у завдання, ми, напевно, не змогли б виконати тими силами. І ще 5 чоловік приїхали нам у допомогу, які вже з нами працювали до завершення нашого відрядження в Донецьку область. Загально ми перебували там рівно місяць, від 27 березня до 27 квітня хлопці повернулися назад в Коломию. Це було будівництво лінії оборони для наших захисників, для наших солдатів, щоб облегшити навантаження на них. Бо так як спілкувалися також там із солдатами, вони кажуть, що дуже багато часу і зусиль приділяється ними для будівництва таких споруд. Але ті споруди, які ми будували, вони більш капітальні, ну наскільки моя обізнаність у військовій справі, вони і міцніші. Це є територія окремої ділянки для ведення кругової оборони Збройними силами України. Кожен з працівників, який погодився на ту чи іншу роботу, рішення приймалося кожен самостійно, але мотиваційні слова, звичайно, мусив я якось і підібрати. І основне наше мотиваційне було завдання, що якщо наша ця робота, яку ми виконали, спасе як мінімум одне життя, то це вже, як то кажуть, вона не даремна. Тому і хлопці, як то кажуть, основна їхня мотивація – це було дійсно допомогти нашим Збройним силам.
Представники різних областей України беруть участь у будівництві фортифікаційних споруд. І Івано-Франківщина одна із перших доєдналася до цієї справи, каже міський голова Богдан Станіславський. Завдання було збудувати декілька таких споруд, і наші комунальники впоралися на відмінно. По кілька працівників, 5, 6, 8 з кожного комунального підприємства була сформована бригада, яка поїхала на чолі спочатку Славомир Зумер, директор водоканалу, потім замінив його Михайло Попелюк, директор полігону екології. Це був укладений договір, тому що там є генеральний підрядник, який виконує ці роботи. Ми пішли в субпідряд комунальне підприємство. Це для чого це було зроблено? Для того, щоб ми могли законно людей відправити на схід. Ну, що це і страховки були, ми застрахували, де і відрядні, і щоб люди отримали відповідну зарплату. Тобто це є безпека людей. Це було перше, що поставлено як умова, так скажімо, від мене, щоб це було оформлено юридично, все правильно. А далі наші працівники не підвели, вони були найкращі там. Це відзначає керівник військової адміністрації Світлана Онищук і підрядник. Тобто є позитивні відгуки, і ми розуміємо, що потрібна така допомога на дальніше. Надія Ніплюхіна, Сергій Грин для подій телеканалу НТК. Молебень до Дня Матері. На території Коломийської райдержадміністрації провели молитву біля статуї Матері Божої. Напередодні її оновили коштами меценатів на прохання мешканців, які проживають поруч. Владики освятили її напередодні Дня Матері. Пресвятая Богородице, спаси нас! Святися, святися! Можливість напередодні Дня Матері, ці пасхальні дні, всі разом спільно принести тут нашу молитву за мир, за спокій, за захист, за перемогу, за процвітання і за продовження життя. Унікальним є те, що вашими зусиллями поставлене це скульптурне зображення. Вашою любов'ю воно підтримується. Тут завжди охайно, чисто, завжди насаджені квіти. Але найголовніше, що тут завжди не тільки в особливі дні, дні державних свят чи релігійних, чи так, як ми сьогодні зібралися, лунає молитва, тут завжди лине молитва ваша. Бо кожен, хто поруч проходить, про себе, чи поглядом бачить перед собою живого Бога, відчуває Його присутність у своєму житті. Це мати твоя. Читаємо Євангелію від Івана. Ця неділя, друга неділя травня. То означає, що церква святкує День Матері. Ви сьогодні цей день відзначаєте, День Матері. Тому засилаю вітання нашим матерям з нагоди цього свята. Сьогодні ви молилися перед фігурою Матері Божої і бачимо в її очах сльози материнського милосердя. Кілька років тому до нас звернулися жителі, які проживають поряд з військовою адміністрацією, з проханням відновити статую Матері Божої. Ви знаєте, що перед тим тут була капличка, потім вона згоріла, на жаль, і ми відновили статую, освятили її, але час бере своє. Вона від природних факторів зазнала трошки пошкоджень, і ми звернулись до наших меценатів, які нам допомогли, зокрема Роман Бортийчук ось долучився до відновлення цієї статуї Матері Божої.
церквою. І от ми попросили владик сьогодні освятити і провести тут молебень, беручи до уваги, що якраз ми напередодні свята Дня Матері. У цей такий складний для України час. Ми знаємо, що матерям особливо важко, тому що діти перебувають на фронті, воюють. І дуже важлива молитва саме матерів до нашої Мати Божої, для того, щоб вона заступилася за Україну, за наших дітей, за наших воїнів, і щоб в Україні запанував мир і була наша перемога. Рятувальники допомогли 23-річному туристу, який травмувався у горах. Чоловік пошкодив ногу і не міг самостійно продовжувати рух. Фахівці вкотре нагадують, необхідно відповідально ставитися до походів у гори, не нехтувати застереженнями рятувальників, не переоцінювати свої фізичні можливості та дотримуватися правил безпеки. До рятувальників звернулася жителька Волинської області та повідомила про те, що під час спуску з полонини Бурсучина у Ворохті один з учасників туристичної групи, що складалася з трьох людей, травмував ногу та не може самостійно продовжити рух і потребує допомоги рятувальників. Гірські рятувальники прибули до місця знаходження постраждалого чоловіка 2001 року народження, надали домедичну допомогу та супроводили його до підніжжя полонини, де передали медикам. Рятувальники вкотре нагадують, важливо дотримуватися правил безпеки під час походів у гори, не переоцінювати свої фізичні можливості та відповідально ставитися до мандрівок. У Коломиї оновили погруддя Кирилові Трильовському з нагоди 160-річчя від дня його народження. А ще з цієї нагоди у Коломиї відбулася низка заходів. Зокрема, у музеї історії міста Коломиї відкрили виставку, присвячену громадсько-політичному діячеві. Також презентували книги про легіон українських січових стрільців. Кирило Трильовський народився 6 травня 1864 року на Львівщині. Відомий громадський політичний діяч, письменник, публіцист та адвокат. У 1900 році на території сучасної Снятинщини організував роботу пожежно-спортивного товариства «Січ», яке невдовзі поширилось на всю Галичину і Буковину і відіграло неабияку роль у патріотичному вихованні української молоді і згодом у формуванні українського війська та проголошенні незалежності Західноукраїнської Народної Республіки. Особисте життя, професійна і громадська діяльність Кирила Трильовського тісно пов'язана із Коломиєю, ділиться директор музею історії міста Юрій Плекан. Кирило Трильовський навчався в Коломиї, а згодом відкрив тут свою адвокатську канцелярію. Він був послом до Галицького сейму та австрійського парламенту від Галичини, від наших околиць. Його постать є знаковою, є такою контроверсійною, але його внесок в розвиток і становлення українського парламентаризму є надзвичайно великий. Він був засновником радикальної партії в Галичині. Але в першу чергу ми його пам'ятаємо як засновника пожежного товариства «Січ». У межах відзначення 160-річчя від дня народження Кирила Трильовського у Коломиї відбулася низка заходів, зокрема презентація наукових видань про легіон українських січових стрільців. Адже цього року на Прикарпатті відзначають 110-річчя формування легіону українських січових стрільців, ділиться професор, почесний громадянин Коломиї Іван Монолатій. А товариство «Січ», яке заснував Кирило Трильовський, стало фактично початком формування українського січового стрілецтва. В контексті цього Івано-Франківське видавництво «Лілея НВ» видало вже 4 книжки в такій серії ОСС 1914-2024 рік книжок джерельних про легіон українських січових стрільців. Це історія бойового чину, історія культурно-просвітницької діяльності, національно-визвольної боротьби. В цих 4 книжках є фактично вся основа історії легіону. І кожен читач чи кожен патріот, який буде мати цих 4 книжки, він фактично буде мати закриту цю тему, тому що він зможе прочитати твори і безпосередніх учасників, творців легіону ОСС, і сучасних істориків, скажімо, професора Миколи Лазаровича, учасника московицької української війни, яка триває, так, і добровольця Збройних сил України, і також мою книжку, яка присвячена ідеології і чину українського січового стрілецтва, яка фактично замикає закриваю оцю серію. Ознайомитись із цими книгами можна в бібліотеках Івано-Франківської області та Коломийщини, зокрема. У Коломию повертається «Зорепад». Організатори запрошують дітей та молодь взяти участь у фестивалі, щоб продемонструвати свої таланти. Зареєструватися можна до 15 травня. Для учасників організатори підготували професійні майстер-класи, вечірки, екскурсії та квести. На переможців фестивалю «Зорепад» очікують грошові винагороди. Фестиваль у Коломиї відбуватиметься з 31 травня до 2 червня. Ініціювали проведення заходу у місті Коломийська міська рада та управління культури і туризму. Більше розкаже засновниця «Зорепаду», заслужена артистка України Алла Коболянська.
Вперше фестиваль «Зарепет» у Коломиї відбувся в 2001 році, розповідає засновниця, заслужена артистка України Алла Кобилянська. З того часу масштабний конкурс талантів набирав все більше обертів. Це маловеликий ажіотаж. У 2004 році фестиваль вже мав статус міжнародного. До нас приїхали гості з Канади. Це був хореографічний колектив «Барвінок». Алла Кобилянська каже, фестиваль «Зарепет» – це не просто конкурс вокалу та хореографії. Це масштабне, відпочинкове та пізнавальне дійство для його учасників. Забава ще для дітей. Ми вивозили дітей на Галявину, ми проводили гуцульську ватру з театралізованим дійством, ми робили такі столи з кулешою. Канадійці були в захваті. І не тільки канадійці, були учасники з багатьох областей з України. І це дістало дуже великий такий резонанс. Ну і звичайно, що фестиваль «Зарепет» був святом не лише для учасників, але й для глядачів. Адже масштабне дійство стало невід'ємною частиною святкування Дня міста у Коломиї. На жаль, згодом через фінансові труднощі фестиваль «Зарепет» у Коломиї не відбувався. Перерва сталася тоді, коли ми зрозуміли, що ходити з протягнутою рукою було важко. Фінансово фестиваль потребує грошей, і деякий час ми його не проводили зовсім. А потім районна державна адміністрація запропонувала цей фестиваль взяти під своє крило. 3 роки ми проводили його як державний фестиваль. У 2020 році через ковід фестиваль «Зарепет» знову не відбувся, а далі війна в Україні. Але у 2024 році у місті вирішили фестивалю бути. Його організовує управління культури та туризму Коломийської міської ради. Я раніше думала, що коли війна, коли звучать гармати, то музи мовчать. Ні, це неправильно. Справа в тому, що ті хлопці, які воюють за нашу незалежність, вони воюють саме за те, щоб діти жили, щоб діти співали, танцювали, щоб все відбувалося як і раніше. Організатори запрошують талановитих дітей та молодь, творчі колективи віком від 5 до 18 років та запевняють, що це ваш шанс вразити своїм талантом. До слова, для переможців фестивалю підготували грошові винагороди. У вокалі гран-прі 5 тисяч гривень подарунок і в хореографії також 5 тисяч гривень. Заявки будемо ми приймати до 15 травня. Ми дуже запрошуємо до нас з інших регіонів України. Алла Кобилянська нагадує, що «Зарепет» – це не лише конкурсна програма, але й насичене дозвілля для учасників. І ось про що подбали організатори. Фестиваль відбувається з 31 травня по 2 червня. От 31 травня у нас буде такий вечір знайомств, також ватра, вечір коло ватри, де діти можуть познайомитись один з одним, познайомляться з нашими традиціями, з нашими піснями, танцями. Така собі розвага для дітей. 1 червня конкурсний день, 2 червня ще конкурсний день хореографічних колективів і гала-концерт заключний, де відбудеться нагородження. Зареєструватися для участі у фестивалі «Зарепет» можна до 15 травня. Телефон для довідок 098 94 123 94. Духовий оркестр Івано-Франківського фахово-музичного коледжу імені Дениса Січинського виступить у Коломиї. Концерт відбуватиметься у День вишиванки 16 травня у Коломийській філармонії. Розпочнеться о 16 годині. Вхід вільний. У День вишиванки 16 травня о 16 годині у Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка відбудеться концерт духового оркестру Івано-Франківського фахового музичного коледжу імені Дениса Січинського, художній керівник та диригент, заслужений діяч мистецтв України Петро Гундер. У програмі концерту також візьмуть участь вокальний квартет «Бельканто», ансамбль саксофоністів, ансамбль тромбоністів, ансамбль флейтистів, ансамбль кларнетистів, чоловічий вокальний ансамбль. А також відбудуться виступи солістів Ірини Королевич, Михайла Федика та Станіслава Куруса. 16 травня, Коломийська філармонія, початок о 16 годині. На Коломийщині підбили підсумки 3-го районного етапу змагань пліч-о-пліч Всеукраїнської шкільні ліги. Нагородження переможців відбулося у спортивному залі села Королівки. Хто представлятиме район на наступному обласному етапі змагань, розкажемо у сюжеті.
Галина Кейван – учасниця команди з черлідингу Снятинського ліцею «Інтелект» Снятинської міської ради. Під наставництвом Діани Рожко дівчата стали призерами третього районного етапу змагань «Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги». Це дуже цікавий спорт, тому що тут є багато різних і акробатичних, різних там трюків, ну і дуже цікавий сам черлідинг. Ми довго готувалися, дуже старалися, багато-багато танцювали, придумували багато всього, щоб наш танець був найкращим, ми перемогли. Серед переможців – футзалісти Отинійського ліцею Отинійської селищної ради. Тренер Іван Лаврик каже, діти дуже старалися, тож заслужено вийшли на наступний етап. Команди були дуже підготовлені, тобто ігри були доволі такі цікаві і напружені все-таки. Але тим не менше діти змогли зібратися, показати свою наполегливість, показати те, що вони вчилися, те, що вони вміють, і таким чином здобули таку потрібну для них перемогу. Впродовж місяця масштабні змагання проходили у 5 громадах Коломийського району – Снятинський, Городенківський, П'ядицький, Печеніжинський та Коломийський. Хлопці та дівчата змагалися за перемогу у 5 видах спорту – волейболі, баскетболі, футзалі, черлідингу та спортивному орієнтуванні. Тепер 7 команд переможців будуть представляти Коломийський район на обласному етапі змагань. Сьогодні якраз є у нас 7 команд, це є ці переможці. Ми плануємо нагородити їх і відзначити дипломами, а також цінними подарунками за сприяння наших меценатів, щоб дітям запам'яталося це спортивне свято і участь у цьому конкурсі. На даному етапі ми долучилися з закупівлі інвентаря для команд переможців. Це м'ячі, волейбольні м'ячі, спорядження для спортивного орієнтування, велика дистанційна колонка для нашої потужної команди черлідінгу. Четвертий етап змагань «Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги» відбудеться в Івано-Франківську вже 17 травня. Найближчими днями відбудеться змагання вже в області. Ми їм бажаємо там, звичайно, що перемоги, достойно представити Коломийщину і обов'язково поїхати на всеукраїнський рівень. Це вся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106.8 FM Радіо Сейво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресами, які ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, хороших новин, якнайшвидшої нашої перемоги. Зустрінемось на телеканалі НТК. До побачення.